Ви добре мене чуєте? Ймовірно, кожен десятий відповість – ні. Саме стільки людей в середньому мають проблеми зі слухом, і щороку їхня кількість лише зростає, особливо серед молоді. Зокрема, через гучну музику у навушниках, які підлітки не знімають. Сьогодні, у Міжнародний день захисту слуху, медики по всьому світу нагадують – зберегти слух можна, якщо виявити проблему вчасно. Мене звати Сандра Кущенко. Я є перекладачем жестової мови. Перше, про що мене просить Сандра, познайомившись, щоб цей сюжет могли зрозуміти люди з проблемами слуху. Тому внизу екрану ви зараз бачите субтитри. Зараз, коли я втратила частково слух, я знаю, наскільки це важливо розуміти, що тобі говорять. Дівчина допомагає в повсякденному житті тим, хто не чує. Приміром, у лікарні чи в суді. Але найбільша її пристрасть – перекладати пісні. Ось вона у маленькому віконечку внизу екрану. Побачити Сандру можна і на живих концертах. У свої 21 дівчина встигла попрацювати з багатьма українськими зірками, серед яких Друга Ріка, Альона Альона, а вперше вийшла на сцену, щоб перекласти виступ «The Hard Kiss». Це для мене було тремтіння в руках, все, але потім, коли ти виходиш на сцену, відчуваєш музику, поряд колонки, і ти бачиш в очах людей сподівання на те, що вони зрозуміють пісню. Через твій переклад ти починаєш ще більше так намагатися перенести всі почуття. Про світ, у якому немає звуків, іще 6 років тому Сандра не знала нічого, доки у 15 не поїхала працювати до дитячого табору. Там поєднали нечуючих та чуючих. Потім ми познайомилися з хлопцем, і через те, що в нього було порушення слуху, аби було комфортніше спілкуватися, то я вже почала вчити. Відтоді сурдопереклад став її життям. Так дівчина дізналася, за статистикою ВООЗ, проблеми зі слухом має кожна 10-та людина у світі. Частина з них ніколи не чула ані музики, ані голосів рідних. Ми можемо сказати, що в Україні це навіть кожна 9-та або навіть 8-ма людина, тому що ми не звертаємо уваги на слух. Ми не ходимо до лікаря, не перевіряємо його, і більшість людей ніколи не задумувались про це. До Міжнародного дня захисту слуху в одному зі столичних торговельних центрів четвертий рік поспіль безкоштовно перевіряють слух. Ми перевірили 38 чоловік, із них 10 є нарушення слуха. Що зі слухом щось не так, Сандра почала помічати на 5-му році перекладацької кар'єри. Я це помітила, коли я почала телевізор включати голосно. Минув рік, перш ніж вона звернулася до лікаря. Навіть мені, людині, який начебто, нічого там, слух втрачу, буду серед нечуючих. І істерика була, і лячно, тому що все-таки слух – це для мене найголовніше. Медики радять перевіряти слух раз на рік, навіть якщо вас нічого не турбує. Це недовго і не боляче. Ставимо вушко просто на вушничок. Так ніби тріск такий. Раннє виявлення слуха може предотвратить дальнейшее развитие снижения памяти, внимания, розборчивості речі, яке влече за собою ухудшення жизни. Останнім часом серед тих, хто втрачає слух, усе більше молоді. Самі себе наражають на те, що вони вже втрачають слух. Через те, що користуються навушниками постійно, знаходяться в шумному приміщенні, голосно слухають музику, відвідують концерти. Гучна музика могла спричинити і її проблеми, припускає Сандра. Колонок, великі шуми, тому все можливо. Тому зараз вона намагається берегтися, але перекладатиме й далі, бо знає, як це важливо. Наостанок вона навчає мене 2 головних слів, які колись освоїла першими. Будь ласка і дякую. Так. Дякую. Бо багато в магазинах касирів нечуючих, і коли ти говориш їм дякую, в них починаються очі світитися. Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, Артур Турович, програма «Вікна», СТБ.